Я думаю, що почати це питання треба спочатку з визначення. Визначення, що таке суїцид? Суїцид – це та поведінка людини, яка направлена на самопошкодження, причому такого рівня, що призведе до смерті. Згідно статистики Всемирної організації охорони здоров'я, у нас кожну хвилину людина скоює суїцид. Причому на один завершений суїцид відмічається аж 20 незакінчених. Які бувають види суїциду? Виділяють, як перше, істинний суїцид. Це коли в основі людини, в основі цього бажання лежить саме власне бажання завершити своє життя. Виділяють, це, як правило, люди такі більш виважені, більш, можна сказати, що вони приймають це рішення більш усвідомлені. Вони часто готуються до цього суїциду. І якщо вже так відслідковувати їхню поведінку перед, то буде видно, як вони це роблять. Вони там закінчують якісь документи, підписують, закінчують всі справи. Вони можуть роздавати свої речі, ті, які для них були дуже важливі. Вони можуть влаштовувати такі нібито прощальні зустрічі. І якщо бути неуважним до цього періоду, його можна пропустити. Як правило, цей самий істинний суїцид завжди закінчується, він завжди доведений до кінця, завершений. Він стається в таких місцях, коли до людини важко дуже прийти на допомогу, коли поруч нікого немає. І ця допомога не може прийти вчасно. Виділяють ще також поняття парасуїцидальна поведінка. В основі такої поведінки, як правило, немає самого бажання завершити життя, але це про відчай людини. І виділяють ще також третю таку групу, називається прихований суїцид або непрямий. До цієї категорії будуть відноситись люди, які схильні до постійного ризику. Це може бути як і екстремальні види спорту, або там некерована їзда на автомобілі, якісь ситуації, коли цей ризик постійно буде присутнім. Вони не бажають померти, вони не роблять нічого такого забагато, але ця поведінка, вона рано чи пізно може призвести до смерті. Цей такий пасивний суїцид, він може казати про несвідоме бажання про смерть. Як правило, в таких людей можна, як при знайомстві, розпізнати такі чинники глибокої депресії, частіше всього. Як правило, у людей, які схильні до таких екстремальних видів спорту, можуть відзначатися рівень депресивного стану. І цей рівень депресивного стану, він не дає отримати задоволення від життя. Тому вони таким чином шукають якогось задоволення, шукають якихось таких гострих відчуттів. Це постійний ризик на грані між життям і смертю. Вони не можуть цінувати своє життя. Чи можна попередити, чи можна побачити, що людина готується до суїциду? Якщо ми уважні до своїх близьких, звичайно, це можна помітити. Як правило, перед цим слідує період такого невдоволення якогось. Звичайно, кожного разу це буде різна ситуація. Але, наприклад, якщо була якась стресова сситуація, людина стає замкнутою, людина перестає спілкуватися, вона починає уникати соціуму. В неї часто пригнічений настрій, вона відмовляється спілкуватися. Це може свідчити, я не можу сказати, що це прямі такі якісь маркери суїциду, але це має насторожувати. Якщо людина отримує в цей період, отримує якраз від своїх близьких людей, отримує той посил, що ми тебе чуємо, ми тебе сприймаємо, ми тебе бачимо, ми готові тобі допомогти, це знижує ризик суїциду. Якщо ж людина залишається всамотнена, якщо в неї залишається така уникаюча поведінка, це збільшує ризик. Суїцидальна поведінка, вона, як правило, не виникає на рівному місці. В цьому щось є якась причина. Ми можемо часто зустрічатися з таким поняттям, як коморбідність захворювань. Суїцидальна поведінка може бути і наслідком таких психічних захворювань, так як найчастіше це можна зустріти при депресії, при такому глибокому рівні депресії, великому,
рівні депресії. Як правило, це супроводжується суїцидальними думками. Це може бути біполярний афективний розлад, це можуть бути розлади особистості, може бути при зловживанні психоактивними речовинами, алкоголем. Кожної людини, яка вже навіть спланувала той суїцид, залишаються такі живі частинки, ті частинки, які хочуть жити. І мусимо знайти їх і мусимо туди стукати. Мусимо їх просити допомогти їм, розказувати про те, що це не єдиний вихід, що є якісь інші методи. Що ж ми можемо зробити в той час, коли ми бачимо, що нашій людині погано? Коли в неї пригнічений настрій і вона виказує постійно думки про небажання жити. Розрізняє два таких, якщо це так можна сказати, два таких етапи. Коли в нас є тільки думки про суїцид, про небажання жити. Так? І коли людина переходить до активного планування, коли вона вже думає і про спосіб припинення свого життя, про час припинення свого життя. І дуже важливо розуміти, на якому ми етапі. Якщо в людини є суїцидальні думки, вона може звернутися і до психіатра, і до психолога, і до психотерапевта. Але якщо ці думки вже з'явилися і вони виражені, то тоді це скоріше за все про те, що людина потребує медикаментозну терапію. І тоді лікар-психіатр може призначити відповідну терапію. Наявність суїцидальних думок – це якраз показ до того, що психотерапія або психолог уже не допоможе на тому рівні. І тут обов'язково треба підключати медикаментозну терапію. Питання, скільки часу займе лікування цього стану, воно, мабуть, не зовсім коректне. Тому що, як правило, суїцидальна поведінка вона не виникає на рівному місці. І тут треба лікувати комплексно, підходити до лікування. Якщо говорити про призначення антидепресанта, то перший ефект відчувається якраз уже десь до другого тижня. Але так, щоб повністю змінити свій настрій і свій світогляд, як мінімум місяць. Якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся.